брифінг з питань проведення весняного призову 2020 року відбувся у Рівному. І так, за словами фахівців, під час цієї кампанії на строкову військову службу планують призвати 500 осіб. Зокрема, це стосуватиметься юнаків, які досягли 18-річного віку і на момент відправки до війська не матимуть 27 років. Тобто з 18 до 27 всі підлягають призову. Без всяких обмежень, без всяких оговорок. Посадові особи обласного територіального центру комплектування районних територіальних центрів комплектування до проведення призову готові. Зважаючи на карантинні заходи та ситуацію з пандемією в Україні, цього року терміни відправок команд будуть перенесені. Однак це не стосуватиметься проведення призову, який триватиме з 1 квітня по 30 червня. Ми обмежуємо проведення медичних комісій, ну і відповідно за нашими зверненнями, керівництвом Генерального штабу Збройних сил України прийнято рішення про перенесення, я зауважую на цьому пункті, перенесення термінів відправок команд. Згідно законодавства України, цього року, як і всі попередні, на строкову військову службу братимуть лише тих осіб, які не входять в наступний перелік. Це, зокрема, чоловіки, які мають двох і більше дітей, вагітну дружину, студенти денних відділень професіонально-технічних вузів, вищих навчальних закладів, духовних семінарів, також призовники, які є єдиними годувальниками сім'ї, педагоги, які мають повну ставку на робочому місці, лікарі, священнослужителі, поліцейські, ну і резервісти, які проходять військову службу у військовому резерві. Також, як запевняють спеціалісти, особи, які підлягають проходженню служби та не з'являються до військкоматі у період призову, понесуть адміністративну відповідальність. Більше того, на юнаків, які отримують повістку і не з'являться на відправку, чекатиме кримінальна відповідальність, зокрема позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Діана Храбан, Богдан Котнюк, випуск новин.